На прикладах творчих робіт організатори виставки прагнуть показати патріотичний настрій, непохитність і незламність духу творчих особистостей під час війни. Ця виставка така, вона багатошарова, тому що такі твори Любові Ніколаєвої. І ми з авторами, з Валентиною Кравцовою, з Любов'ю Ніколаєвою, ми вирішили, що ми таким чином пробуємо створити візуальний образ бібліотеки. Тобто світ багатовимірний, в якому надзвичайно багато символів, тем, образів. В цій виставці домінує символ сови. Сова – символ, який використовується в багатьох традиціях і культурах. Їх чимало тут. Виставка має назву «Ловці снів», адже ідеї робіт та образи приходять до художниці саме уві сні. Зображення на картинах наповнені загадками. Аби їх розгадати, роботи майстриня радить переглядати в повній тиші. Сни дуже полихливі, тому якщо воно приходить, то не завжди запам'ятуєш, яке воно. Постається це відчуття. І вони шукаються десь уже тут і викладаються на бумагу, так, щоб воно відгукувалось у душі. Спочатку війни – це вже друга виставка в бібліотеці. І попереду плануються інші заходи для миколаївців. Виставки, які сьогодні ми відкриваємо під час війни, вони запам'ятаються на все життя. То сьогодні більше ми бачимо емоції людей, які зі сльозами на очах. І сльози, вони висохнуть, посмішки з'являться. Адже ми віримо, що зовсім скоро настане перемога. День бібліотек відзначили подарунками, нагородами, відзнаками працівникам різних бібліотек міста та патріотичними піснями. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Адже попри війну бібліотечне життя міста триває. Вони займаються зараз соціальними функціями. Ми видаємо хліб, видаємо продуктові картки, займаємось волонтерством. Ми проводимо онлайн-заходи, в соціальних мережах це дуже помітно. У Миколаєві, окрім центральної бібліотеки, є 21 філія. У зв'язку з постійними обстрілами та пошкодженнями не всі можуть працювати. Але попит читачів на книги у воєнний час не зменшився. Ми реєструємо нових читачів. Ви не повірите, але у нас на абонементі буває вишикуються черги. Бібліотека працює 3 дні на тиждень, а виставка Любові Ніколаєвої триватиме ще протягом 2 тижнів. Ірина Федоровська, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.